Бенно Вором народився у Голландії. З 1995 року прописався у Швеції. Думками він може бути де завгодно, а місце знаходження його м'язистого і сухорлявого тіла визначає цікавість до справи його життя. Бенно Ворам – майстер контактної імпровізації та перформансу. Кожне своє «тут і зараз» він проводить там, де потрібний його досвід. Він може перетворити на великий танцпол усю Європу, але це не буде ані шоу, ані дискотека. Скоріше, тілесно-філософський театр. Для нього потрібно те ж саме, що й для звичайного драматичного – час, місце, глядач і актор. Різниця в тому, що в театрі контактної імпровізації значення мають не слова, а рухи, тілесні імпульси. Такий от специфічний діалог. З музикою чи без. Головне – взаєморозуміння. У 2010-му Бенно Ворам поставив на основі танцювальної імпровізації спектакль «Королі, королеви та інші боси». В ньому взяли участь 7 танцівників із 3 країн – Білорусі, України та Молдови. Нашу країну представляли Денис Пронін та Данило Бєлкін. Заради творчої гри з Бенно Данило відмовився від можливої перемоги в телешоу «Танцюють всі». Тепер міжнародна команда Бенно готує новий проект під назвою «Дім». Данило та нова учасниця від України Маша Кондратєва скористалися нагодою поділитися Бенно з усіма охочими. Таким удачним образом в рамках проекту «Дом», який буде трохи позже на Україні, і зараз він тільки почався, у нас така совпала можливість пригласити Бена, і він дуже опитний педагог в контактной импровизации, но мы попросили его больше акцентировать на импровизации, то есть на структуре перформанса, для того, чтобы наши гости, наши работники современного искусства, танца непосредственно немножко глубже в это входили. Но, может быть, было бы хорошо, чтобы результатом, ну таким результатом, может быть, для кого-то стимулом и идеей продолжать вот то, что делали здесь. Может быть, ребята, да, с Запорожья приезжали, может быть, им это даст какой-то толчок для того, чтобы продолжать двигаться в этом же направлении. Майстер-клас з контактної імпровізації – товариство настільки ж публічне, наскільки і таємне. Людей, відкритих до сприйняття концептуального мистецтва, не так багато, аби вважати його масовим. Про подібні зустрічі повідомляє сарафанне радіо і побратимські соціальні мережі. Так і приходять на заняття режисери, менеджери, журналісти, театральні актори, психотерапевти. Кожен, хто шукає контакту. Розумійте, як хочете. Контактная импровизация и перформинг в импровизации, спонтанность, он помогает полнее жить. Я не режиссер, но я понимаю, что благодаря этому я становлюсь именно режиссером в своей жизни, да. Не надо, может, кого-то там режиссировать, а вот, в принципе, именно лично для себя. Про враження від роботи з Бенно його тутешніх учнів розпитувати марно. Вони і в інтерв'ю продовжують імпровізувати і контактувати. Тільки починаєш намагатися розуміти щось, дуже важко там щось вистраювати. Як тільки відключається ум, і одразу починаєш. Якихось 12 годин занять народився невеликий перформанс. Бенно і його дніпропетровські учні демонструють глядачам, що вийшло великою групою, соло і дуетами. Але навіть сольні виступи – це контакт. З попереднім партнером, з наступним, із залом і, звісно, з самим собою, з власним досвідом. А тим часом Бенно Ворам і перформери з 3 країн продовжують готувати проєкт «Дім». Він уже спрацював у Молдові, на черзі Білорусь та Україна. Вистава «Дім» – це проєкт, в якому я працюю разом із танцівниками з Білорусі, України та Молдови і музикантами з Румунії. Ми залучаємо дітей 12-15 років. Це діти з дитячих будинків. Ми говоримо про спогади, враження, уявлення, мрії. Шукаємо різні відповіді на запитання, що таке «Дім», яким він має бути, як це розуміють учасники проекту. Ми стартували в Молдові минулого літа. Цього року ми працюємо в Україні з дітьми-сиротинця із міста Белгород-Дністровський і в Білорусі з вихованцями подібного закладу в Ліді. І сподіваюся, влітку ми покажемо це і в Дніпропетровську. Будувати дім своєї мрії компанія Бенно Ворам у Дніпропетровську збирається у червні на сцені міського палацу дітей та юнацтва. Дворець дітей та юнацтва нас приємно прийняв, тому ми сподіваємося, дом пройде теж там, ось тут точно. Ми сподіваємося, що цей проєкт буде теж рости, і з кожним спектаклем, з кожною
страной, с каждым в чем-то, да, новыми, другими детьми. Во-первых, он будет другой спектакль, во-вторых, он будет развиваться. Ну и мы будем развиваться вместе с ним.